Тим часом Росія відправила до України черговий так званий гум-конвой. 180 вантажівок з Ростовської області прибули до державного кордону України. Половина з них поїде на Донеччину, інша половина в Луганську область. У російському МНС запевняють, везуть на підконтрольні терористам території харчі, будівельні матеріали, медикаменти та комплектуючі для енергетики. Це буде вже 10-й гуманітарний конвой, який дістається Україні з порушення вітчизняного та міжнародного законодавства.